виходять луками і пасуться. А потім лежать, ренгають, ловлять витрішки. Тоді заходять у корівник, їх там доять. Вони відчувають від того задоволення. «Ти хочеш би відчути від того задоволення?» – спитала мамаму. «Я?» – ні, – закричав ворон. «Я все-таки ворон». «Я теж не відчуваю від того задоволення», – сказала мамаму. «Мені байдуже, задоволена ти чи ні?» – сказав ворон. «Я просто цього не зроблю!» – і годі про це балакати. Мамаму подивилась на ворона великим, добрим очима. І заговорила лагідним прохладним голосом. «У дітей таке веселе життя», – сказала вона. «Господарова донька розповідала мені, що вона любить гойдатись на гойдалці. Тож і мені закрутило погойдатись, та потім вона сказала, що я не зможу гойдатись. Ну, бо, напевно, ніхто не зробить гойдалки для корови. А я їй сказала, що маю друга. Хорошого, відданого друга, який мені допоможе, коли треба, він не відмовить. Як я його попрошу, мого друга звати Ворон, я люблю його». Ворон сидів дуже спокійно і тільки дивився. І довго нічого не казав, потім зітхнув.